Тернополі близько 100 тисяч споживачів наших послуг. Це і юридичні особи, і фізичні особи. Вартість тарифів буде встановити зараз з розрахунками. Ще немає остаточного рішення про встановлення. Буде встановити 27 гривень 34 копійки. Зараз ми розрахували. Це з розрахунками Нацкомісії підприємства. Хочу значити, що вони досить скрупульозно переглядають всі витрати, які подає підприємство. Більше півроку проходить перевірка цих розрахунків, тому тариф дійсно буде обґрунтований. Дані тарифи – це тарифи, які розраховані на 2020 рік, тобто там включена сьогоднішня вартість електроенергія, податки і збори, які будуть діяти в 2020 році, заробітна плата, яка передбачена державним бюджетом на 2020 рік. Крім того, на відміну від минулого року, коли Національна комісія в декілька етапів доводила тарифи до економічно обґрунтованого рівня, цього року планується, що ці тарифи, які зараз вступлять в дію, вони будуть повністю покривати витрати підприємства і протягом року змінюватися не будуть.